Якби хто не сперечався, брехня – невід'ємна частина нашого життя. Хоча брешемо ми зазвичай лише в дрібницях, щоб когось не образити чи, наприклад, не видати смішними. Тим не менш, нікому не подобається, коли йому брешуть, правда? От би була можливість розпізнавати брехню. А що, як це насправді можливо, але для цього треба лише помічати деякі особливості людської поведінки. Давайте простими словами, як розпізнати брехню. Психолог Пол Екман став справжнім спеціалістом з розпізнавання брехні. На основі своїх досліджень він створив теорію мікроемоцій та мікрожестів. Якщо коротко, то сутність цієї теорії в тому, що в людей, коли вони брешуть, на долю секунди з'являються справжні емоції, які вони хотіли приховати. І найцікавіше в цій теорії те, що такі емоції універсальні для представників будь-якого віку, статі, соціальних груп та національностей. Хоча при довготривалій підготовці, навіть для пильного ока брехун може стати майже геть невразливим до них. А от недосвідченого брехуна мікрожести та мікроемоції викажуть одразу. Напевно, ви чули про такі пристрої, як детектор брехні чи поліграф, так? Ними користуються поліцейські та інші урядові служби, щоб визначити, чи бреше підозрюваний чи ні, за його знервованістю. Так от, їх можна обдурити. Навіть незважаючи на те, що вони фіксують тиск людини, її пульс, частоту дихання, найменші тремтіння м'язів та навіть мурашки по шкірі. Та для цього перед перевіркою треба хоча б вжити заспокійливі засоби. А буває і таке, що людина може хвилюватись та нервувати, навіть якщо не бреше. Якщо її лякає сам факт перевірки. До речі, людство винайшло способи перевіряти рівень тривожності під час брехні ще задовго до поліграфу та детектора брехні. Наприклад, у Древній Індії підозрюваних змушували бити в гонг, поки вони давали свідчення. Якщо людина мала з цим якісь проблеми, чи била, наприклад, дуже тихо, вважалась винною. На жаль, звичайна людина найчастіше за все не здатна відрізнити правду та брехню без спеціальних приладів і пильного спостереження. То що ж виходить, в побутових умовах це взагалі неможливо? Насправді є безвідмовний спосіб, про який говорять всі фахівці з психології. Потрібно вслухатись у слова людини, а саме в те, що вона говорить і як. По-перше, брехун найчастіше за все уникає особистісного займенника. І на питання, наприклад, «Де моя річ?», він відповість «Ніхто її не брав, а не я її не брав». Негативний займенник взагалі найкращий товариш брехуна. По-друге, там, де людина, що говорить правду, буде спокійна, брехун буде нервувати і проявляти негатив. Наприклад, якщо працівник, який запізнився, скаже своєму керівнику «Дідько, як же я ненавиджу ці затори!», то, скоріш за все, він бреше. І лаючись на затори, він підсвідомо лається на себе. Бо запізнився він не через них. Отже, як розпізнати брехню простими словами? Брехню можна розпізнати за мікроемоціями та мікрожестами, але виявити їх дуже складно. В деяких випадках можна розпізнати за допомогою детектора брехні, але він не дає 100% результату. А можна просто звертати увагу на те, як говорить людина, адже в словах брехунів дуже часто фігурує негатив. Ось так. Які складні слова і яке просте пояснення. Чи не так?